Харківська музично-театральна бібліотека презентує виставку «Огляд» в рамках діяльності проєкту «Різнобарна на Україну», присвячену видатному українському художнику та педагогу Василю Забашті. У липні виповнюється 104 роки від дня народження художника. Василь Забашта належить до плеяди вітчизняних художників другої половини 20-го, початку 21-го століття, чітко окресленою самобутністю духовної та мистецької постави. Василь Забашта пішов з життя у 2016 році на 97-му році життя. Але ще у 93 роки він самостійно організовував свою персональну виставку. Народився він на Харківщині і початкову мистецьку освіту здобув у Харкові. В 1937-1939 роках він навчався в Харківському художньому училищі. Після війни навчався в 1946-1947 роках в Харківському художньому інституті, але закінчив Київський художній інститут. Роки навчання 1947-1951 та аспірантуру Академії мистецтв 1952-1955 роки. Проходив аспірантуру під керівництвом видатного майстра пензлю Володимира Костецького. Своє життя присвятив вихованню нового покоління митців у Київському державному художньому інституті, де працював завідувачем кафедри, деканом, професором, а з 1993 року керівником відновленої майстерні пейзажного живопису. Протягом творчої діяльності написав понад 1000 полотен. Основною темою творів автора є художнє осмислення історії України, духовного та інтелектуального потенціалу нації. Художник працював у різних жанрах. Його твори – це і сюжетні картини. І, до речі, він був у складі першої творчої групи радянських художників у Китаї з листопада 1956 до квітня 1957 року. І привіз звідти цілий цикл картин. Цікавили його також жанр портрету. Найбільш відомим нашим сучасникам його пейзажні твори. Цікавився він і жанром натюрморту. Нині твори художника представлені в зібраннях музеїв як України, так і в приватних колекціях США, Канади, Франції, Італії, Кореї, Китаї та інших країн. З перших робіт міцно сплелися в творах Василя Забашти «Україна і музика». Живописна манера художника постійно еволюціонувала. Він не боявся експериментувати, але завжди не полишаючи акцентовані звучності барв. Надавав естетичної самоцінності барвистому, багатошаровому, пастозному живопису. Він також автор низки статей за темою мистецтва, автор книги спогадів «Світочима художника» та ще написав книгу «Шлях до творчості». Вона складається з трьох частин «Ангел на греблі», «Мої вчителі та друзі» та «Творчість». Мистецтвознавці України та за кордону також аналізують його творчу діяльність. Познайомитись з матеріалами, присвяченими його творчому доробку, ви можете у таких виданнях, як «Народознавчі зошити» та «Образотворче мистецтво». Він також представлений у енциклопедичних виданнях, зокрема «Енциклопедії сучасної України». Його роботи національного забарвлення, які в час їх написання були сприйняті критиками як занадто емоційні, зараз навпаки сприймаються цілком природньо. З його ім'ям пов'язані полотна, що відзначаються виразним, подекуди і неповторним образним виміром та індивідуальною манерою письма, напрочуд дружною, динамічною, емоційною. Давайте ще раз подивимось на його творчість. Полотна щирі та яскраві, вони й досі зберігають свою актуальність. Він не пропонує своєму глядачу занадто реалістичний живопис, але це той автор, якому інтуїтивно довіряєш. Придивіться на ці образи, так майстерно зафіксовані художником у його притаманній манері. Настрій та атмосферність кожної роботи
надихають глядача і занурюють у власні спогади, мрії та відволікають від буденності. На жаль, досі не всі твори художника відомі широкому загалу поціновуючого мистецтва. Але пам'ять про нього зберігається і продовжується в учнях художника, а нам залишається споглядати на його творчий спадок та дарувати тим самим собі позитивні емоції, так важливі зараз кожному з нас. Цей автор – справжній майстер і майстер насамперед колориту, музики, гармонії, барв. Досліджуйте українське мистецтво і до зустрічі на нових заходах бібліотеки. Дякую за увагу!